Ніч на 1 лютого 1976 року. Теннессі, маєток Грейсленд. Елвіс Преслі гостить двох друзів із Колорадо – капітана поліції Денвера Джері Кеннеді і офіцера Рона П'єтрафессо, який провадив боротьбу з організованою злочинністю. Розмова заходить про ресторан Колорадо Майн Компані в містечку Глендал під Денвером і про один специфічний бутерброд, який там готують. Назва в нього була Fool's Gold, себто золото дурня, а вигляд такий. Беруть цілий батон так званого французького білого хліба, зовні змащують маргарином і запікають до ще золотавішої скоринки. Всередині весь м'якуш видаляють. У порожню хлібну раковину кладуть еквівалент банки арахісового масла, одну банку виноградного чи чорничного варення, всю, і 1 фунт смаженого бекону. Це приблизно 450 грамів. Усе це закривають і подають. Один бутерброд важить 4 фунти. Це трохи менше від 2 кілограмів. Енергетична цінність приблизно 8 тисяч калорій. 4 денні норми для дорослого чоловіка в одному бутерброді. Коштував він 1976 року $49.95. Звідси й назва – золото для того, хто його купує. Для порівняння на сьогодні це $280. Кеннеді і П'єтрафессо починають розповідати, який цей Fool's Gold неймовірний. Преслі, який уже одного разу куштував його, коли перебував у Денвері, раптом каже: «Мені треба його. Зараз». Зараз означає саме зараз. Години за дві його особистий літак, конвеєр 880, який назвали Лізою Марі на честь доньки, стартує з Мемфіса. Усі на борту. Елвіс, двоє гостей, пілоти. Летіти приблизно 2 години. О 1:40 ночі літак приземляється в міжнародному аеропорту Степлтон у Денвері. Власники ресторану Бак і Сінді Скотти, а також 16-річний тоді кухар Нік Андурлакіс, який за його таки розповідями й вигадав цей бутерброд, уже чекають у окремому ангарі з 22 свіжими Fool's Gold'ами. 3 години всі сидять у ангарі, їдять бутерброди, запивають переньйоном і пер'є. Потім літак стартує назад до Мемфіса. Елвіс так і не виходить за межі аеропорту. Ось ця нічна пригода, чи не найвідоміший епізод у гастрономічній історії Елвіса. Людина, яка вилетіла на приватному літаку за 1000 кілометрів задля одного бутерброда. І тут треба зупинитись. Бо за цим смішним фактом стоїть набагато сумніша історія про те, як їжа в останні роки життя Преслі перетворилась з радості на один із останніх доступних йому способів почуватися живим. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Повернімося до самого початку. Елвіс Арон Преслі народився 1935 року у штаті Міссісіпі, у маленькому містечку Тупело. Родина жила бідно, батько працював на різних підробітках, мати прибирала чужі будинки. В дитинстві Елвіс їв саме те, що їло тодішнє американське бідне населення півдня. Кукурудзяний хліб, коржики на салі, боби, смажений бекон, бо найдешевше і ситне, курятину, картоплю з підливою. Мати Гледіс особливо любила готувати йому бутерброди з арахісовим маслом і бананом, обсмажені на сковорідці в маслі. Саме ці смаки сільського дитинства справжнього півдня він у своїй душі зберіг назавжди. Коли після 1956 року на нього звалилася світова слава, коли з'явилися перші мільйони, перші контракти, перший особистий літак, то Елвіс міг їсти будь-що в будь-якому місці планети. Ікру, трюфелі, японське вагю. Він майже нічого з цього не їв. Його смак назавжди лишився смаком бідного хлопця з Тупело. Шампанського не любив, ікри не розумів, мав лише 5-6 улюблених страв і їв їх постійно, роками. 1963 року до Грейсленду прийшла працювати жінка на ім'я Мері Дженкінс Ленгстон. Вона стане його головною кухаркою на подальші 14 років. Саме вона давала потім інтерв'ю BBC 1995 року, спогади Нью-Йорк Таймс 2000-го, виступала на ток-шоу Джоан Ріверс. Із цих інтерв'ю ми знаємо, чим насправді харчувався Елвіс у себе вдома. Вона казала щиро, єдине, що давало йому задоволення в житті – це їжа. Сніданок Елвіса в останні роки був звично такий. Домашні коржики, смажені на маслі, омлет із 4 яєць, 3-4 сосиски, смажений бекон, хрусткий, смажена картопля і бутерброди з арахісовим маслом, бананом і смаженим беконом, обсмажений у сковорідці. Масло текло йому по руках, казала вона. Це був звичайний ранковий сніданок, не свято, не виняток, щодня. Улюблені страви були такі:
Мітлоф – м'ясний рулет, ми про нього розповідали у відео про дайнери, який Елвіс вимагав готувати щоденно 6 місяців поспіль. Макарони з сиром, смажена курка, капуста Колард Грінс із копченими свинячими щоками, кукурудзяний хліб, бутерброди з бекончиком, солодка газована вода, пепсі, Несбітс Оранж, Шаста Блек Черрі у необмеженій кількості. Улюблений десерт – той самий кокосовий пудинг, який робила його мати і який Мері намагалася відтворити щовечора до самої його смерті. Тепер конкретика. Про харчові звички Преслі ми знаємо не з чуток. Є досить точні документальні свідчення з кількох джерел. По-перше, книжка Девіда Едлера «The Life and Cuisine of Elvis Presley», яка вийшла 1993 року і побудована на інтерв'ю з персоналом Грейсленду і архівних матеріалах маєтку. По-друге, офіційна кулінарна книга родини Преслі «The Presley Family Cookbook», яку написали дядько Елвіса Вестром Преслі і друга головна кухарка Ненсі Рукс, яка пропрацювала у Грейсленді від 1967 року до самої смерті Елвіса. По-третє, інтерв'ю тих самих кухарок Мері Дженкінс Ленгстон на BBC 1995 року та Джоан Ріверс 1989 у Нью-Йорк Таймс 2000-го. Полін Ніколсон, яка працювала у Грейсленді паралельно з іншими, і її наступниці. І по-четверте, записи архівів самого Грейсленду, які сьогодні цитує офіційна архівістка маєтку Енджі Марчезе. Почнімо від найцікавішого документу – списку продуктів, які мали бути у холодильнику і коморі Грейсленду завжди, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Цей список зберігся, і Девід Едлер його опублікував. Ось він повний. Свіжий, нежирний, незаморожений м'ясний фарш. 1 ящик звичайної пепсі. 1 ящик апельсинової газованої води. Гарячі булочки Brown and Serve. Щонайменше 6 банок готового тіста для коржиків. Булочки для гамбургерів. Солоні огірочки. Картопля і цибуля. Свіжі фрукти в асортименті. Банки квашеної капусти. Сосиски. Принаймні 3 пляшки молока і вершків. Тонкий нежирний бекон. Гірчиця. Арахісове масло. Щойно вичавлений охолоджений апельсиновий сік. Банановий пудинг, який робили щовечора. Інгредієнти для мітлофа і соусу до нього. Брауні теж свіжі щовечора. Морозиво ванільне шоколадне. Тертий кокос. Шоколадне печиво. Жувальна гумка. Спірмінт, даблмінт, джусі фрут. По 3 пачки кожної. Сигари El Producto Diamond Tips і El Producto Atlas. Цигарки. Ліки. Дрістен, Супер Анегіст, Понтак, Сукрец. І 4-5 коробочок сірників. Ось такий список. Ящики Пепсі, до речі, народили одну пісню. Автор хіта Елвіса All Shook Up Отіс Блеквелл розповідав, що коли йому замовили написати щось для короля, то його друг прийшов до студії, потрусив пляшку Пепсі, було тоді модно так робити, і сказав, чого б тобі не написати пісні під назвою All Shook Up. Блеквелл написав її за 2 дні. Вона стала одним із найбільших хітів Преслі. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. А тепер щодо того самого бутерброда. Його дочка Ліза Марі Преслі 2003 року в інтерв'ю Даяні Сойер сказала цікаву річ. Я майже не бачила, щоб він їв один із тих бутербродів. Чесно, я скуштувала такий сама лише рік тому, 1 шматочок. Тобто існує припущення, що бутерброд Елвіса – це значною мірою частина легенди, а сама Ліза Марі такого вдома не пам'ятає. Мері Дженкінс, проте, у кількох інтерв'ю повторювала, що готувала його регулярно. Хто з них має рацію, залишається питанням. Можливо, це було щось між іноді і щодня, і залежно від періоду. Фастфуд. Так, Елвіс любив фастфуд і не соромився цього. Його улюбленим місцем у Мемфісі був Кристал, південний різновид Вейт Кесл із маленькими квадратними бургерами. Замовляв, за словами родича Денні Сміта, горами, і усі у Грейсленді їли це. Ще один улюблений мемфіський ресторан – італійський Колетаз, який за легендою винайшов піцу зі свининою барбекю, одну з його улюблених страв. У обох закладах сьогодні продають сувеніри на згадку про Преслі як постійного клієнта. Є продукти, яких у Грейсленді не було. Енджі Марчезе в інтерв'ю британському «Експрес» сказала таке: було будь-що крім риби. Елвіс не просто не їв риби, він забороняв її готувати у своєму домі взагалі. Причина невідома, можливо, якась дитяча травма пов'язана з запахом, але факт задокументований. За 14 років Мері Дженкінс не зготувала у Грейсленді жодної рибної страви. Також Преслі не пив кави чи чаю до їжі, лише разом із їжею. І фактично не пив алкоголю на регулярній основі. У молодості куштував, а згодом припинив. Уся стимуляція у нього відбувалася через пігулки і цукор. Тепер найважливіше. Їжа була лише однією з тих речей, які руйнували Преслі упродовж 70-х.
Їх було більше. 1973 року Елвіс розлучився з Присцилою Преслі. Це вдарило по ньому сильніше, ніж він показував публічно. У той самий період у нього погіршилося здоров'я, підвищений тиск, проблеми з печінкою. До миті смерті вона була у нього майже втричі більшою за нормальний розмір. Збільшене серце, діагностована гіпертрофічна кардіоміопатія, захворювання серцевого м'яза, яке ймовірно мало генетичну природу, ендокринні проблеми та й певні епізоди з молодості, падіння у ванні 1967 року, кілька травм голови ще раніше теж залишили наслідки. І паралельно фармацевтична залежність. Його особистий лікар Джордж Ніхопулос, якого всі називали доктор Нік, виписував йому жахливу кількість рецептів. Під час кримінального процесу проти нього 1981 року прокурори встановили, лише за 31 місяць до смерті Преслі лікар виписав йому понад 19 тисяч доз наркотиків, седативів і стимуляторів: Денвер, Квалюд, Валіум, Перкодан, кодеїн, морфін, амфетаміни, щоб вийти на сцену, снодійне, щоб заснути після концерту, знеболювальне, щоб пережити ранок, і знову амфетаміни. Нік Ніхопулос сказав на суді, що давав йому ці препарати, щоб він не шукав їх на вулиці. Присяжні визнали його невинним. Медичну ліцензію він втратив аж 1995 року. Цикл набирання ваги, голодування, зриву повторювався у Преслі роками. Коли він набирав кілограми, то преса обсміювала його. Це страшенно його ранило, тож він кидався у відчайдушні дієти. 1973 року перед епохальним телевізійним концертом Aloha from Hawaii, який транслювали через супутник у прямому ефірі до понад 30 країн, його тодішня подруга Лінда Томпсон казала, що він перебуває у найгіршій формі в житті. Перед ефіром Преслі сів на так звану Crash Diet – 500 калорій на день. Йому водночас кололи ін'єкції HCG, отриманого з сечі вагітних жінок. Так, саме так, це був популярний у 70-ті сумнівний метод схуднення. Потім, коли концерт минув, він повернувся до звичного раціону, тож усе почалося спочатку. А найекзотичніший із його методів отримав назву дієта сплячої красуні. Ідея дико проста. Якщо людина спить, то не їсть. Один лас-вегаський лікар пропонував Преслі вводити його в медикаментозну кому на кілька днів поспіль, щоб він проспав зайві кілограми. Преслі таки спробував. Не вдалося. Він упав із лікарняного ліжка, прокинувся раніше за графік і присягнувся собі більше не повторювати. Сучасна медицина має для такої практики термін – наркорексія – хімічне знепритомнення задля схуднення. До миті смерті, за різними оцінками, Преслі важив приблизно 120-130 кілограмів. На зріст він був 180 сантиметрів. І в цьому контексті слова Мері Дженкінс про те, що єдина радість у житті – це їжа, стають зрозуміліші. Коли людина ізольована від дружини, друзів, справжніх людських взаємин, коли її тіло болить постійно, коли вона вживає по 50 таблеток на день і вже не відчуває, чи це ранок, а чи вечір, то задоволення можливе хіба від чогось дуже простого, дуже знайомого – бутерброд із арахісовим маслом і бананом, як у мами. В останні місяці Преслі зачинився у Грейсленді. Його особистий лікар казав, що ніколи не бачив, щоб він так довго не виходив із кімнати. Від весни 1977 року Елвіс набрав десятки кілограмів. На сцені у штаті Індіана на концерті 26 червня 1977 року, який виявився останнім, він ледве тримався. 15 серпня 1977 року Елвіс провів день із донькою Лізою Марі у Грейсленді. На вечерю йому подали одну з його улюблених страв – спагетті з фрикадельками. Потім уночі він поїхав до стоматолога пломбувати зуб. Це робили саме вночі, щоб уникнути натовпу шанувальників. Повернувся десь о 4 ранку. Грав у ракетбол з двоюрідним братом Біллі Смітом і нареченою Джинджер Олден. Співав, сидячи за фортепіано, госпели. Приблизно о 6 ранку Джинджер пішла спати. Елвіс не міг заснути. Він викликав кухарку і попросив одну зі своїх звичних нічних закусок. 4 кульки ванільного морозива і 6 шоколадних печив. Морозиво було марки Сілтест, печиво Чіпс Агой. Тобто не щось особливе, а найпростіші магазинні солодощі. Морозива і печива, але не стільки, як зазвичай. Це були останні слова. 16 серпня 1977 року наречена знайшла його на підлозі ванної у Грейсленді. Його відвезли до лікарні Баптіст Меморіал, там оголосили смерть. Він мав 42 роки. Офіційна причина – серцева аритмія. Токсикологічний звіт показав у його крові понад десяток різних препаратів – кодеїн, квалюд, морфін, валіум, ділаудит. Жоден із них окремо не містився у смертельній дозі
дозі, проте всі разом призвели до того, що серце просто зупинилося. Додалася ще одна обставина, про яку дослідники його здоров'я зараз кажуть відверто. Через хронічний тяжкий запор у мить смерті він найімовірніше сильно тужився, що створило додаткове навантаження на серце з аритмією. Сьогодні у Грейсленді, який перетворили на музей, вам покажуть його улюблену кухню – золотаво-зелену з дерев'яною обшивкою, як у багатьох американських будинків 70-х. У готелі поряд із музеєм щовечора від 9 до 10 вечора стоїть окремий стіл, де гостям пропонують самим зробити собі бутерброд. Це вже комерційний міф. А справжня історія простіша і сумніша. Чоловік, якого любили мільйони, в останні роки зачинився у спальні і просив кухарку принести йому бутерброд такий, як колись у Тупело готувала мама. Бо це була єдина річ, яку він ще міг відчувати. А на цьому все. Будьте ласкаві, підпишіться на канал, поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових серій. Побачимося у наступному відео.